Вони трошки пригальмували, знову ж таки, це відносно до того, що було крайні два тижні. Це пов'язано з тим, що вони трошки видихлися, бо незважаючи на перевагу в авіації, в артилерії, в живій силі, вони досягли буквально мікроскопічних успіхів, а на деяких ділянках не змогли навіть просунутися вперед, тому що українські сили оборони там і в контратаки ходили, і давали потужну відсіч. На деяких ділянках, на жаль, у росіян є просування, але то все просто вони за рахунок того, що вони наші позиції завалюють артилерією, постійно бомблять, і їхня штурмова піхота ходить в атаки. Дрони бачать, але вони теж вже навчилися і по дронам нашим працювати, і антидронові рушниці у них є, і тут у них стоять зенітно-ракетні підрозділи, які цілодобово там слідкують за нашими безпілотниками. Дронами, контрбатарейною боротьбою і якісною роботою дальнобойної артилерії західної. Це навіть ворог відзначає, тому що вони зараз ланцетами активно палюються нашими артилерійськими установками, намагаючись їх точково вибивати для того, щоб знизити кількість і ефективність роботи нашої артилерії. Тому що вона не тільки по них б'є, по їхнім місцям розташування техніки, по їхнім складам боєприпасів. Thank you.